Повернувшись з Боснії і Герцеговини, ми майже одразу вирушили в основну подорож цього року. У нас було всього 4 дні для підготовки, а саме сервіс автомобілю, прання речей, підготовки продуктової частини для подорожі та інші клопоти, пов'язані з виїздом в подорож нашого формату. І ось ми виїхали. Попереду 2 дні неспішної подорожі асфальтом до парому, і по дорозі ми вирішили відвідати наших друзів на півночі Німеччини – Лівке та Константина, а також Міхаеля. До речі, подорожі Карпатами з цими прекрасними людьми є у нас на каналі. This part I painted completely by myself because I don't want to take it apart. Everything is from professional except for this firewall. І звісно, де ми могли провести наш вечір? А вже ж в святому місці – майстерні Константина. But it was at my parents' place. And so heavy I had problems to get it here, and now I have it here. So I arranged a bit new. Константин нам показав свої проєкти, над якими працює у вільний від роботи час. Нове надбання, токарний станок і, звісно, в кращих німецьких традиціях любителів автомеханіки, навіть ящик з-під випитого пива став транспортним засобом. Vacuum line. There is no fuel. Взагалі, ми, як завжди, класно провели час у наших друзів, за що ми їм вдячні. Переночували у них вдома і вранці вирушили до парому. О, за УАЗиком. Фонд стоїть. Паніко, як вам нова хижа? Що є? Що є? Хижа як вам нова на 3 дні. Парада хижа. З рибою. Хижа йо. Риба, ну, має така, як в ілюмінаторі, тому як у вікно не буде, там такі самі плавають будуть, у нас просто єдна і парадна зразу. Ідея подорожі до Ісландії виникла випадково, але дуже остаточно і рішуче. Під час нашої поїздки до Швеції нас дуже вразила природа півночі. І я остаточно вирішив, що треба поїхати ще кудись на північ. І Ісландія – це перше, що спало на думку. Можливо, навіть жартома, але абсолютно не виникало думки, що це щось нереальне. Цілий день. Що це таке? Щось не хоче. П'є. Шапку забрала. Тягає, шапку забрала. Все? Жалівся? Ні. Це я не жалівся, це правда. Скажу чесно, цю подорож я взагалі не пропрацював. Ні маршрут, ні місця, які варто відвідати. Основна причина – це відсутність часу. Єдине, що ми знали, що нам доведеться жити 2 тижні серед чудової природи цього острову. І, відповідно, ми пропрацювали тільки наш продуктовий запас. Тільки заїхали в Ісландію, тільки з парому спригнули і тут. Опа.
бабушка стоїть. А тут, до речі, патрол. І ще старенький, до 2000-х. Зійшовши з корабля, ми одразу придбали абонемент на кемпінг-зони, який нам ще додатково дав можливість заправлятись зі знижкою. А це досить важливо, тому що вартість палива в Ісландії чимала. І ось ми їдемо Ісландію, куди не знаємо. Ми просто їдемо і не можемо в це повірити. Другого дня, після ночівлі на першому кемпі, ми трошки почали орієнтуватись. Накидали собі точок на мапі поблизу, які хотіли б відвідати сьогодні, і вирушили. Було дуже вітряно і холодно, температура біля нуля. Пізніше ми дізнаємось від місцевих, що це досить аномальний стан погоди для цього періоду. Було зрозуміло, який там вітер, пориви. Там вода з водоспаду назад тікає вітром і випаровується одразу. З першого дня ми вже були під враженням від незвичності природи та клімату, але пізніше, з кожним днем перебування на острові, ми не звикали до цього, а навпаки, ще більше дивувались і отримували нові враження. Не знав, як там у вас тепло, не тепло в тому Закарпатті, у нас холодно. Дуже холодно і вітер дує. Один із пунктів, який ми вигадали відвідати другого дня, це був водоспад. Піший підйом до якого і назад складав небагато, всього 8 кілометрів. І все було б легко і приємно, якби не нульова температура, вітер шаленої сили і дощ. Звісно, ми промокли до нитки, але це було варте того.
Ранок третього дня розпочався з огляду прогнозу погоди, після чого ми одразу прийняли рішення вирушити на південь острову. Ми ще не знали, що там можна побачити, але точно розуміли, що з погодою там краще. Свої речі, до речі, нам вдалося висушити. Кемпінг, на якому ми вставали на ніч, мав загальну душову зону, де була пральна та сушильна машини. І так, дорога. Звісно, ми не поїхали основною асфальтною дорогою з назвою номер 1, яка є так званим кільцем периметру всього острову. Ми обрали самі другорядні дороги з назвами з 3 цифр, які навіть не мали асфальту в більшості випадків. Звісно, періодично за цілу двотижневу подорож ми виїжджали на одиничку, але на дуже короткі відрізки часу. Навіть їдучи основною дорогою Ісландії з номером 1, вражень не ставало менше. Постійна зміна пейзажів, гори, океан, неймовірні фарби природи навкруги тримають в стані ейфорії. І нерозуміння, чи це сон, чи реальність. Погода, до речі, теж вносила в це свою чарку алкоголю. Туман, дощ чи ясне північне сонце з яскраво голубим небом фарбували все в різні кольори і відтінки, кожні 10-20 кілометрів. І сприйняття реальності того, що відбувається, було дуже дивним. Можливо, це все ж таки був сон. Під вечір погода стала покращуватись. Можливо, взагалі на острові, а можливо тому, що ми змінювали своє географічне положення і віддалялись від тимчасово холодної і похмурої частини Ісландії. Взагалі, літом в Ісландії поняття «підвечір» відчувається тільки від погляду на годинник, тому що в цей період тут білі ночі і світло цілодобово. Звісно, що вночі трохи темніше, але так буває і вдень, коли хмари закривають сонце. Тому тяжко розуміти, чи день, чи ніч. Дорога була неймовірно гарною. Коли сонце спустилось нижче та ближче до горизонту, постійно хотілося десь зупинитись і фотографувати те, що ми бачимо. Тому ми не відмовляли собі відвідати цікаві місця, які траплялись по дорозі. Я не знав, як там у вас глобальне потепління, а у нас кінець іюня, червня по-їхньому. У нас тут і сніг в озері. Літо, а ми в шапках.
Зупинились в такому місці. Тут такі скелі, там водоспад. Тут стоять машини, галявинка, там вон такий каньйон, ущелина, в ній є ще один величезний водоспад. От тут стоять машини. Тут дорога, до речі, здається, ніби вона проїзна, але по ній дуже рідко їздять автомобілі. Це фактично дорога на цей кемпінг. Тут от інша частина кемпінгу. Тут наша кухня, наш автомобіль, в тому числі спалка, холодильник і так далі. Ось так от якось ми влаштувалися сьогодні. Прикольно, насправді, дуже тихе, затишне місце. А ось тут інша частина кемпінгу. Так під горою, вітрозахищено досить, тут така дамба. А за дамбою водоспад і річка. Ось таке гарне місце. До речі, кайфовий кемпінг, насправді нам сподобалось. Четвертий день. І напередодні ввечері я пропрацював наш перший свідомий маршрут. Фото того, що нас чекає, я не бачив, через те, що інтернет у нас був занадто слабкий, а періодично його не було взагалі. Все, що я знаю, асфальту не буде. Буде лава, вулкани і якісь водоспади. Я це знаю, але взагалі не розумію і не уявляю. І так, перше знайомство з лавою і перша поїздка вглиб острову. Ісландія – це величезний вулканічний острів. Майже вся його територія – це вулканічне плато. На острові знаходиться безліч діючих вулканів, гейзерів, гарячих джерел, льодовиків. Але окреме видовище – надзвичайні лавові поля, порослі глибоким мохом. Одне з таких полів нам зустрілось по дорозі біля каньйону, назву якого, як і інші назви, вимовити я не в змозі. Каньйон захоплює. Висота чи глибина, не знаю як вірно, становить біля 100 метрів, а довжина – біля 2 кілометрів. На дні тече ріка, є водоспад. І взагалі каньйон виглядає казково і містично. Можливо, тому тут і знімали епізод «Гри престолів». Після каньйону ми вирушили вглиб острову. Спочатку побачити водоспад, який ми навіть не уявляли, через те, що ми бачили тільки точку на офлайн-мапі. Дорога була гравійною, вздовж дороги постійно тягнулися ріки та струмочки, які періодично перебігали нам її. В цілому приємно, а ось краєвиди та відсутність людей і авто, похмуре небо робили свою роботу. Містичний настрій був навколо нас, і ми насолоджувались цим. Постійне відчуття чогось нового, чогось до цього не баченого. Всередині ні страху, ні переживань, просто спокій і дивне відчуття від нових краєвидів, нових звуків. До речі, тут дуже багато місцевих птахів, які видавали абсолютно нові для наших вух звуки, якісь інопланетні. Це все створювало неймовірну атмосферу подорожі. Пустий маршрут, все нове і в той же час все так нам звичне, бездоріжжя, і ми втрьох шукаємо пригод.
Олена, я і наша Ніва. Шестерочка пройдет, не знаю, что это. Під враженням після побаченого водоспаду ми знов на маршруті. Пейзаж плавно змінився. З'явився чорний вулканічний пісок. Підйоми стали більш пологими. Вода в річках змінила колір. На горизонті гори. Стабільного зв'язку не було, і в кінці він взагалі зник. Ніби нічого особливого чи критичного. Нема зв'язку та й нема. Але поїхали ми вглиб острову. Правда, недалеко. Так, для першого разу. У розвідку. 150 кілометрів. Але періодично було настільки заворожуюче від того, що навколо тебе взагалі невідомий до цього пейзаж, нема зв'язку і ще нікого взагалі й нема. Це було неймовірно. Гори, чорний вулканічний пісок, лава і, звісно, жерла вулканів, які вже сотні років заростають мохом. Фантастика.
Зона чорного пляжу Рейнісф'яра рахується однією з найгарніших і водночас небезпечних місць. Основна небезпека – це хвилі, які частенько збивають з ніг туристів, гуляючих цим пляжем, а буває і затягують в воду. До речі, на території багато попереджувальних знаків про це. Краса і незвичність форм цього місця утворена теж цими могутніми хвилями Атлантики. А чорний пляж – це уламки від базальтових скель, які накришили ті самі хвилі. А ще тут можна зустріти місцевих милих і симпатичних птахів – і паток. Водоспади Ісландії – це дійсно щось неймовірне. Вони великі, високі, широкі, різних форм і видів. І їх тут дуже багато. Але більшість їх назв я вимовити не зможу. Я їх підписав, і ви можете знайти інформацію про них самостійно. Дякуємо, що дивитесь відео щоденники з наших подорожей. Підписуйтесь і не пропускайте наступних серій.